поки наша професура займає місця, хотів би підвести підсумок. Те, що там сказав Вадим, ми так все-таки, як ми собі бачимо громадське телебачення? От у нас є уява. Ні, не ви. Якщо ви хочете вести професійний диску, я повірте мені, я коли займався телебаченням, газети можу. Мене не цікавлять думки професіоналів, тому що громадське телебачення – це не для професіоналів. Мене цікавить... Напомніть, в Англії для того, щоб будь-яке мати телебачення, треба платити. Тому це інша справа. В Англії немає телебачення, за яке ви не платите, як і за все інше. Але громадське телебачення – це усім. Безумовно, що воно все буде платне. А якщо ми думаємо, що це держава буде утримувати, то де тут громада, скажіть, будь ласка? Якщо утримує держава, значить вона повинна сьогодні призначити на роботу директора, професора, і ви будете мати канал УТ+1 чи один, там і такий директор, і такий директор. Як ми бачимо це громадське телебачення? Я хочу сказать, как зритель, я была 2 числа, 2 марта в Севастополе, и как раз в это время включили на Первом национальном громадское. И я смотрела тот промежуток, я не смотрю телевизор, когда уже закончилось громадское, и пошло, собственно, Первый национальный. И я хочу сказать, что там есть, вероятно, вполне адекватные люди, они запустили ролик о... Кобзи – это ансамбль, такие вот дядечки поют. То есть это, ну, как бы программа, направленная на эту аудиторию, да, пенсионеры. Они очень адекватно разговаривали со своей аудиторией, которая была в летней одежде, это старая программа какая-то. То есть они очень хорошо и тепло говорили об украинской песне, да. И есть на Первом национальном такие программы. Следующим блоком шла программа о... создание в Днепропетровске, по-моему, школы ну, нового типа, да? То есть у них есть какие-то программы, которые вполне адекватные люди могут показывать, и там, наверное, есть что показывать, и совсем на нем крест ставить не нужно. Ну, я думаю, я не чекаю, мабуть, відповіді сьогодні, але давайте ми собі, мімовська спільнота, там і випускники, і учні занотуємо. Давайте ми слідуючий раз зустрінемося і поговоримо предметно. Як ми собі бачимо, що таке громадське телебачення? Як дискусію? Да, любі, ну, ми ж, тому що його створять так чи інакше. Ну, да? Вони, і ми, просто, понимаете, якщо ми не бачимо ніяк, значить ми отримаємо те, що нам дадуть. Да, меню. Они затронули самые, ну, как бы базовые. Ну, темы, я про те вам скажу. Культуру, да, дійсно, є добрі українські пісні. У мене з одним політиком, таким, знаєте, він такий щирий українець і так далі, виникла серйозна дискусія. Була пісня, там один ансамбль співав, з чого починається родина. І мій син сказав, яка прекрасна пісня. Він каже, як? Та ти що? Це ж москальська пісня. Він каже, ну хорошо. А в чого, що тут москальське? То, що починається з картинки в моєму букварі, так це так. З хороших, добрих товаришів живуть, так це так. А скажіть, замініть її, якщо це погано, замініть її. Що проти неї поставити? Червону роту? Ну, це розумієте? Я в Севастополі була, і там вот эта москальська пісня, це українська пісня. Це зовсім інші речі. Не питання в тому... Ми не можемо себе замкнути тільки якщо про українську пісню, це важливо. Да, ну громадське телебачення це трошки інша модель. Це не комерційна, тобто, або це не комерційна річ, тому що коли ви ведете любе шоу, політика там і так далі, у вас є 2 години і у вас є регламент. Він хоче сказати 15 хвилин, я скажу, я тобі дам 3. Да, тому що в мене цей, і в мене час. А ми хочемо говорити, значить, це що може взяти на себе? Може, це громадське телебачення може взяти на себе цю функцію, да? Не обмежуючи, не комерціалізуючи. Тобто, в чому громадське телебачення? Яка його сутність?
Ну, одна из сутей, да, две сути, это культура и образование, да, ну, как бы такие возможности. Все, не будем, я прошу прощения. Я паузу запомнил, не будем тримать. Я просто хотел сказать, что прерывать профессионала, тем более женщину, это не совсем правильно, это вам замечание. А во-вторых, все равно нам придется обращаться к профессионалам. То есть, если мы хотим создать качественный продукт, как громадское телебачение, нам треба обращаться к профессионалам, потому что если я, хозяин бизнеса, хочу иметь защищенность от налоговой, я иду к качественному бухгалтеру, если я хочу иметь защищенность от контролирующих органов, я иду к качественному юристу. И если мы не будем слушать профессионалов, то мы будем мати то, что маємо.